12 година дня, працює медіа-центр України, триває 90 день російсько-української війни. Сьогодні рівно 3 місяці, як Росія напала на Україну. Також в ці дні у Давосі триває вкрай важлива подія. Триває Всесвітній економічний форум, на якому, зокрема, є присутнім наш гість, це народний депутат України Іван Крулько. Іване, доброго дня, вітаю вас. Іване, чи ви чуєте нас? Поки ми перевіряємо звук, скажу, що наш наступний брифінг сьогодні відбудеться о 13-й годині. У нас у гостях буде Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки і радник Офісу президента. О 13.30 у нас буде пресофіцер об'єднаного командування «Південь», і о 14-й годині ми чекаємо на мера Львова, пана Садового. Так, пане Іван, у нас з'явився на зв'язку. Пане Іване, чи чуєте ви нас? Вітаю, Василю, чую добре. Вітання українському медіа-центру. Дякую дуже. Пане Іване, Давос, чим він відрізняється від тих Давосів, які були до цього? Ну, по-перше, цьогорічний Давос відбувається не традиційно взимку, а в кінці травня. От, це перша така особливість, і так незвично тут не бачити снігу. А друге, це, безумовно, зміна, власне, всього, що було в Давосі до цього, тому що дуже велика увага до України, велика кількість іноземців ходять по місту, на заходах різних з українськими. У нас технічні негаразди, пропав звук. Зараз технічна наша команда спробує відновити. І ми повернемося, давайте, за кілька хвилин. О, відновився звук, продовжуємо нашу роботу. Пане Іване, я хочу повторити питання, тому що фактично не було вас чути. Головне питання, чим цей Давос відрізняється від попередніх, яка в нього особливість? Ну от я, власне, щойно зараз з колишнього російського дому, який зараз називається Російський дім військових злочинів. От, тобто він залишився на тому ж самому місці, але єдине, що вже не мають тут росіяни свого, так би мовити, місця для піару і пропаганди, яку вони кожного року тут несли. А зараз це місце, де інсталяції з українських міст, які були розбомблені росіянами, їхніх злочинів проти людяності, по суті, геноциду українського народу, який відбувався з боку рашистів на території України. Ось це така ключова така фішка цього Давосу. І в ньому достатньо багато людей. Там відбувалися заходи, було кілька міських голів, які перебували під окупацією російських військ. І зараз там просто, ну, важко зайти, тому що дуже багато перехожих, учасників заходять для того, щоб подивитися на правду, яку принесла Російська Федерація до України. Саме війну, страшну війну і її вбивство. А що говорять впливові люди про Росію і що вони говорять про Україну? Як змінилася їхня риторика? Давайте скажемо відверто, що в розмовах з українськими політиками, громадськими діячами всі говорять про підтримку України, про те, як українці продемонстрували всьому світу свою відвагу, як вони борються за свою землю, і що це, мовляв, викликає захоплення. Але ми розуміємо, що в Європейському Союзі існують політики, їх немало,
які співчувають Росії, які вважають, що Росію не можна жодним чином принижувати, які би хотіли, щоб Україна підписала якийсь капітуляційний для себе договір з Росією і повернутися до звичного життя, вести бізнес як завжди, бізнес as usual. От це також є, і тут ми не мусимо бути, знаєте, жити в колонії ілюзій. Але безумовно, що багато хто змінив свою позицію, в тому числі і традиційні політичні сили або політики, які симпатизували Росії, вони або відмовчуються, або кажуть, що ми помилялися. Що нам потрібно робити? Тут найголовніше, що мусить робити український політикум, українські громадські діячі, лідери думок. Ми маємо тиснути, тому що ми розуміємо, що нам потрібна зброя. Ми розуміємо, що санкції мають посилюватися постійно і мають з'являтися нові пакети санкцій. Ми розуміємо, що наше завдання – це деокупувати наші території і повернути включно з Донбасом і Кримом в Україну. І саме заради цього ми є тут зараз. Це не така, знаєте, не вікенд для того, щоб тут десь побути в Європі, а це робота для того, щоб нагадувати європейським політикам про те, яку ціну Україна платить за демократію, про те, щоб європейці врешті-решт не видумували для України якісь специфічні можливості для вступу до Європейського Союзу чи надання статусу кандидата на членство, який відрізняється від всіх інших. Нам не потрібно ніяких подачок, нам потрібно мати перспективу, не просто перспективу, а рухатися до Європейського Союзу, забезпечувати свою безпеку, економічну, соціальну і, безумовно, військову. І тому ця робота є надзвичайно важливою. Ніхто не мусить розслаблятися, війна далеко не закінчилася, і політики мусять вести свою роботу, не давати на жодну секунду змінити позицію європейським політикам в тому питанні, що треба підтримувати Україну і треба постачати стільки зброї, скільки потрібно Україні для перемоги. Ми знаємо, як має закінчитися війна, вона має закінчитися нашою перемогою. А чи знають це на Заході? Яким вони бачать закінчення цієї війни? Безумовно, що різні думки. Є ті, які політики, які розуміють, що зараз історичний шанс для того, щоб поставити Росію на місце і на довгі-довгі роки відвернути небезпеку, яку несе Російська Федерація світовій демократії, європейській безпеці і, в принципі, безпеці всього світу. Тому вони нас підтримують, і ми це відчуваємо, особливо з боку Великої Британії, Сполучених Штатів, Польщі, інших країн, наших дуже добрих друзів, традиційних партнерів. Але, безумовно, що є і ті, які будуть нам пропонувати різного роду мирні договори. Але ці мирні договори будуть полягати в тому, щоб, як на їхню думку, зрозуміти Росію з одного боку, а з іншого боку, щоб Україна поступилася своїми територіями, своїми безпековими інтересами і далі перебувала в такому, знаєте, невизначеному стані. Тому зараз той момент, коли ми маємо дуже чітко заявити всьому світу, що Україна втратила і заплатила дуже велику ціну. Ми втратили тисячі життів українських цивільних і українських військових. Що українці показали всьому світу, що навіть такий великий ворог, як Росія, величезна країна, але йому можна протистояти дуже мужньо, не маючи ні такого озброєння, ні техніки, ні стільки людського ресурсу, який кидає Росія. Тому наше завдання все-таки переконувати і далі, не зупинятися на цьому, переконувати європейців, європейських політиків, тому що справжній мир, який має настати на європейському континенті, він полягає в тому, що Росія мусить відвести свої війська, ми маємо деокупувати територію. По суті, це буде програш Росії у війні і перемога України. Це буде справедливо. Повертаючись до того, що Давос все-таки економічний форум, який економічний порядок денний зараз відбувається, який економічний порядок денний обговорюється, що чекає на світову економіку через агресію Росії? Світовий економічний форум в Давосі, він безумовно за назвою є економічний, але по суті тут розглядається різного роду питання. І будь-які економічні питання, вони йдуть через політику, через політичні рішення, тому тут, мені здається, все-таки більше політики, ніж все-таки економічних питань. Але
Головні три виклики, які сьогодні існують перед світовою економікою, це питання, яке стосується постковідного періоду. Другий момент – це, безумовно, війна Росії проти України дуже серйозно вплинула на економіку. Тому питання продовольчої безпеки стоїть на порядку денному дуже серйозно, і Україна пропонує свої можливості. У нас є достатньо продовольства, зерна для того, щоб експортувати, але на сьогоднішній день російськими терористами заблоковані всі українські порти і заблоковане судоходство по Чорному морю. Тому, безумовно, якщо європейські країни, світові країни, НАТО в першу чергу приймуть рішення про забезпечення безпечного судоплавства по Чорному морю, цю проблему можна вирішити, і можна вирішити достатньо швидко, але це залежить від їхньої волі і бажання це зробити. Ну і традиційне питання, яке завжди лунає, яке впливає на економіку, це зміна клімату. І от мені здається, що ці три блоки є ключовими в обговоренні на всіх площадках, які створені в Давосі і де відбувається власне обговорення того, яким чином не допустити нової великої економічної кризи в світі. І має останнє питання. От ви зараз побачили європейських політиків, світових політиків, почули їх. Кажіть, що ми маємо робити для того, щоб зберегти а підтримку коаліції проукраїнської, б не дати можливості людям піти на компроміси з Росією, тримати оцю от антиросійську політику з колективного заходу. Якими мають бути наші дії, наша політика, наші думки, наші наративи? Мені здається, що в цій війні найкраще, коли кожен буде якісно робити свою роботу. Наші військові, наші збройні сили дають нам, політикам, дуже добрі аргументи для того, щоб розмовляти з будь-якими європейськими світовими лідерами. Тому що вони показують свою мужність і героїзм. Наше завдання, не складаючи рук, на всіх можливих майданчиках, де це тільки ми можемо робити, нагадувати про ті злочини, які робить Росія, вимагати, буквально вимагати, щоб працювала безперервний не тільки американський ленд-ліз, але й світовий, коли ми будемо отримувати достатню кількість озброєння, важкого озброєння, наступального озброєння для того, щоб мати можливість звільняти території з мінімальними втратами серед наших військових. І безумовно, що ми мусимо домагатися в найближчій перспективі європейської перспективи для України, яка має полягати в наданні статусу кандидата в членство ЄС, а також розуміння того, як ми будемо інтегруватися до НАТО. Все-таки НАТО є тим військово-політичним блоком, який є єдиний ефективний у світі. Ми маємо, безумовно, багато запитань у зв'язку з агресією Російської Федерації, як НАТО спрацювало. Тут є дуже багато питань, але іншої альтернативи не існує. Тому наше друге завдання – це домагатися інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу. Після вступу Фінляндії і Швеції по спрощеній процедурі без надання плану дій щодо членства, це є шлях для України. Тобто є прецедент, по якому ми можемо рухатися і маємо рухатися для того, щоб отримати безпекові гарантії через НАТО і отримати економічну перспективу і можливості через Європейський Союз. Дякую дуже. З нами був Іван Крулько, народний депутат України, який на власні очі спостерігає за подіями на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. Нашим гостем буде Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, радник Офісу президента України. Побачимось.